Транскордонна злочинність, незаконна міграція, наркобізнес, нелегальне розповсюдження радіоактивних та екологічно небезпечних речовин, міжнародний тероризм. Сьогодні такі загрози зумовлюють необхідність удосконалення системи безпеки на кордоні будь-якої країни. Діяльність транскордонних злочинних угрупувань спонукає правоохоронні відомства різних країн шукати нових шляхів протидії незаконним проявам на кордоні і об'єднувати свої зусилля для спільного протистояння правопорушенням. Саме така система безпеки з мушкетерським принципом «один за всіх і всі за одного» вже впроваджена і діє в країнах Шенгенської угоди. В результаті внутрішній прикордонний контроль там відмінено, а це зробило зручним, швидким, а головне – безпечним переміщення людей та товарів між країнами Шенгену. І саме таку систему безпеки IBM, систему інтегрованого управління кордоном, місія Євросоюзу ЄВБАМ в рамках політики добросусідства і східного партнерства допомагає запроваджувати в Молдові і Україні. Border management is one of the areas. Галузь управління кордоном – це та сфера, яка отримує найбільший обсяг підтримки від Євросоюзу. У нас діє комплексна програма з Державною прикордонною службою. І ця програма включає допомогу щодо розвитку інфраструктури українського кордону, допомогу в підготовці персоналу, а також надання технічної допомоги. Створення сучасного правоохоронного відомства європейського типу, яке гарантуватиме захист наших національних інтересів на кордоні, є головною метою українських правоохоронців. На сучасному етапі безпека кордонів окремої держави не може бути гарантованою виключно у рамках своїх національних інтересів. Безпека, як це не дивно, залежить і від стабільності в країнах-сусідах. Одним з наших 8 сусідів є Молдова. І згідно концепції IBM, інтегрованого управління кордоном, місія Євросоюзу з прикордонної допомоги Молдові та Україні ЄВБАМ ось вже 5-й рік працює в цьому регіоні, передаючи свій досвід правоохоронцям обох країн у впровадженні на кордоні стандартів Євросоюзу. Одним завдань місії є налагодження стосунків не тільки між структурами України та Молдови, а й залученням до активної співпраці європейських міжнародних організацій, таких як Frontex, Європол, МОМ та інших. Як наголошується в Гаазькій програмі, щоб досягти гармонії у впровадженні концепції інтегрованого управління кордонами. Що ж собою являє концепція IBM? Звісно, окремі елементи концепції інтегрованого управління кордоном, вони універсальні і за останні роки вже запроваджені в Державній прикордонній службі України та й в молдовських колег теж. Це перш за все вдосконалення структури і системи управління. Це і перехід до комплексної служби на професійну основу. Введення відділів прикордонної служби – це і технічне переоснащення, модернізація системи зв'язку та інформатизації, впровадження найновіших технологій, сучасне інженерне облаштування кордону. Тобто, в принципі, в прикордонній службі запроваджено все, як у європейських колег. Але, як вважають фахівці місії Євросоюзу, існує одна дуже важлива деталь. Тут головне питання в тому, наскільки увесь цей перелік нововведень інтегрований між правоохоронними службами. Наскільки реальний обмін інформацією між структурами України та Молдови? Чи є обмін оперативною інформацією всередині правоохоронних структур обох країн? Ну і нарешті, як використовуються всі ці можливості? Місія ЄВБАМ знаходиться на українсько-молдовському кордоні з 2005 року. За цей час за допомогою консультантів місії в службах обох країн зроблено чимало нововведень. В Україні розроблена і затверджена державна програма облаштування і реконструкції кордону на період до 2015 року. Згідно цієї програми, за допомогою фахівців Євросоюзу проводяться тренінги з особовим складом, реконструкція і модернізація технічної складової охорони кордону згідно стандартів Євросоюзу.
Окрім фінансової допомоги, наше прикордонне відомство отримало від Євросоюзу 36 сучасних тепловізійних комплексів на базі автомобілів Volkswagen і понад 300 переносних спостережних приладів. І на сьогодні головним завданням фахівців місії в сьомій фазі діяльності стала передача досвіду партнерам в Україні і в Молдові щодо найдоцільнішого практичного застосування всіх цих запроваджених елементів інтегрованого управління кордоном. На сучасному етапі ми приділяємо велику увагу тренінгам, передачі нашого досвіду фахівцям, які сьогодні несуть службу на кордоні. Ми також працюємо і на перспективу, тобто готуємо вже ваших інструкторів, тих, хто надалі буде передавати цей досвід своїм підлеглим. Таким чином, ми створюємо стабільну систему передачі знань. Ще одна важлива концепція IBM, інтегрованого управління кордоном, це ефективне міжвідомче співробітництво та розподіл відповідальності між прикордонними структурами країн-сусідів на їх спільному кордоні та в пунктах пропуску. За ці роки за допомогою місії ЄВБАМ між правоохоронцями України та Молдови стали зовсім інші стосунки. Вирішені всі технічні проблеми спільної роботи. Успішно ініційований обмін оперативною інформацією щодо транзитних транспортних засобів, які перетинають кордон. Місія ЄВБАМ також сприяла впровадженню спільної декларації, яка дозволила скасувати ускладнення процедури реєстрації фірм, які знаходяться в Придністров'ї. Одночасно ініціювавши вдосконалення контролю і сертифікацію проходження товарів згідно стандартів, які діють в країнах Євросоюзу. І це дозволило застосувати більш низькі тарифи для всіх товарів, експортованих з Молдови або тих, що офіційно прибувають з Придністров'я. Ті зміни, які відбулися завдяки допомозі місії ЄВБАМ на кордоні Молдови і України, можна назвати революційними. Відтепер наша митниця має всю попередню інформацію в електронному вигляді щодо вантажів, які перетинають спільний кордон. А це дозволяє запобігати контрабанді і відчутно прискорює митний контроль. А головне, всі ці нововведення стабілізували ситуацію в нашому регіоні.